темні часи потрібно знаходити сили радіти. І не лише успіхам наших захисників і поразкам ворога. В Запорізькій області відбуваються й інші події, що дарують нам віру у перемогу і нагадують, що добро і світло обов'язково переможуть. Під цими кольорами ми відновили незалежність. І з ними ж відстоюємо нашу незалежність. Сьогодні. 23 серпня Україна відзначає День державного прапора. З міркувань безпеки цього року всі масові заходи зі святкування цього особливого для кожного українця дня скасовані. Та давайте згадаємо, як ми вшановували наш жовто-блакитний стяг в минулі роки. В Запоріжжі сакральним місцем святкування всіх дат, пов'язаних з державністю, був і є острів Хортиця. Колиска козацтва – символ незламності, непереможності та волі запоріжців. Саме тут є курган єдності, який реконструювали минулого року до 30-річчя незалежності. На ньому розташований один з найвищих флагштоків країни – висотою 40 метрів та вагою 4 тонни. В серпні 2021-го рівно о 9-й ранку 10-метровий символ української державності піднімали над Хортицею під звуки любого нашому серцю гімна України. Здавалося б, лише два кольори. Але насправді, як багато в них увібрано. Енергія поколінь і пам'ять предків. Козацький дух і повстанська звитяга. Батьківська турбота і мамина ніжність. Дитячі пустощі і щира радість. Кольори, котрі у віках спонукали до дії. Боротьби за власну свободу, вільну і соборну державу. Кольори, що кликали і кличуть за океану назад на батьківщину. Кольори, що сплелися у єдиний код – ДНК України і українців.